Так. Остання. Отже, GSM був прийнятий, GSM був стандартизований, а потім почали з'являтися роботи, що показують, що він не такий вже добрий, як би бажалось. Ось. Зокрема, були ще декілька атак, дуже екзотичних. Ну так, якщо спеціальним чином підбирати вхідні повідомлення, так, щоб там не нульовими блоками були лише блоки із номерами щодо рівні степені двійки, то там функція GHash перетворюється у лінійну, взагалі кажучи. Бо там, ну, треба за структурою дивитись. Ось. І там ще якісь мобайли. За таке. І криптографічна спільнота вирішила, що... А чим ми гірше за міст? А давайте ми візьмемо і оберемо самі те, що нам здається добрим режимом автентифікованого шифрування. Отже, це Цезар. Кайзер. Отже, це в нас... Насправді, якщо є добра абревіатура, добра назва, то це завжди плюс у піар. Я думаю, що почали з перших 4 літер, бо це очевидно, так? Ось, значить, цей конкурс, він проводиться криптографічною спільнотою під егідою університету Іллінойсу, частково за гранти, що видав NIST. Там є спеціальний грант для проведення криптографічних конкурсів. Ось. Цей грант частково йде на підтримку цього конкурсу. Але NIST не приймає участі в роботі цього конкурсу. Він повністю відкритий. Там це комітет, ну, який цим займається, там 18 людей. Я з них не бачив, як видатних криптографів, лише 3, здається. Тобто там такі імена, що вау. І ідеологія конкурсу така, що, ну, він відкритий, заявки приймаються відкрито, аналіз іде відкрито, і як це, до розгляду, ну, увагу... Тобто для прийняття рішень використовуються лише відкриті публікації. Тобто, якщо є схема, вона повинна бути опублікована. Якщо є атака на схему, вона повинна бути опублікована. Якщо автори схеми не згодні з цією атакою, то вони також повинні опублікувати свою незгоду там із там. Ну, тобто, ця дискусія є публічною. Ось. Вже пройшло 2 фази. Тобто, з 40 з гаком кандидатів на першому етапі, зараз залишилось лише 15. І фінал попередній, ну, зараз він поставлений на 15 грудня цього року. Тобто вже наступного року ми будемо знати, що там є. Знов таки, комітет не говорить, що він обере один єдиний алгоритм автентифікованого шифрування і все. Швидше за все вони оберуть портфоліо, так як було в конкурсі Extreme із потоковими шифрами. Але, знов таки, ну, пишуть, що, ну, як приймаємо рішення, так і буде, так? Ось. Ну, і наразі, зараз розглянемо цих фіналістів, що в нас є, швиденько. Ось. Вимоги до конкурсантів були дуже прості. Ну, там є там, перелік там, системних вимог, там, вимог до інтерфейсу, ще таке. Але, фактично, воно зводиться до 3 положень. Значить, це повинен бути доказово стійкий шифр, автентифікований шифр із асоційованими даними. І він повинен бути краще за JSON.
і там ще там купа. Тобто, фактично, кожен конкурсант це повинен бути не один шифр, а сімейство шифрів із різними налаштуваннями, тобто довжиною тегу, там, довжиною блоку, там ще щось. Ось, там щонайменше 10 різних параметрів, ну, наборів параметрів повинно підтримуватися. Ну там, скажімо, там шифр 128 бітів, тег 128 бітів, 96 бітів, 64 біти, ось, ось таке. Тобто ці довжини, які там є, ну, це все параметри застосування. І вони можуть бути різні. Ось, і в цьому сімействі, знов таки, повинні бути формально доведені безпеки. І там є, знов таки, пісочниця, де вони все радісно все це реалізують і порівнюють ефективність на різних архітектурах, у різних реалізаціях. Так, значить, наразі тобто конкурс було оголошено 2012 року, почався він 2013-го, дві фази пройшло, 16-15-й. Так, от наприкінці минулого року завершилась друга фаза. Було обрано 15 кандидатів. І їх можна згрупувати у 4 умовні типи. Ну, за логікою архітектури, яка в них є. Значить, перший тип – це потокові шифри, що побудовані на лінійних або нелінійних регістрах. У специфічних режимах роботи, так? Ну, тобто, от все, як в нас було, ці схеми перетворення лінійних регістрів у потокові шифри, схеми ускладнення, фільтрація, що? Лінійний регістр. О, да. Москаль є москаль. Значить, тут серед цих чотирьох схем, що підходять сюди, використовуються або схеми фільтрації, тобто до стану регістру застосовується нелінійне перетворення, або нелінійний зворотний зв'язок. Тобто він включається у зворотний зв'язок регістру. Причому в трьох з чотирьох для ускладнення використовується AES. Тобто в якості нелінійного перетворення використовується AES. Чому саме AES? Ну тому що є AES-сопроцесор. І використання функцій, що вже реалізовані на рівні інструкції процесору, це підвищує схема. І вони всі або китайцями зроблені, або людьми, що наразі працюють у китайських університетах. Тобто Тяоцинь, він Івіце Ніколіч розроблений, Ніколічем це чоловік, так? Але він працює чи то в університеті Нанкіну зараз, чи то в університеті Шанхай, десь там. Ось. Так. Друга група – це геш-функція качак із модифікованими режимами роботи. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, спанч, що там у схемі, можна перетворювати у потоковий шифр, ось, і робити з нього автентифікований шифр, відповідно. Ну і там, здається, ці два
представники, що дійшли до фіналу, там автори оці самі, що і функції кичак. Ну, це зрозуміло. Значить, це одне з них зветься ось так, другий зветься. Ну, навіть назви. Тобто, ще раз, оці дві функції, це, власне, взяли кичак. Із їх перестановкою, що там побудовано, пам'ятаєте, красиві картини, так? І запустили, але не в режимі звичайного обчислення гешфункції, а у спеціальному режимі, тут дуплексний режим. Тобто, коли от там, де ви опрацьовуєте блоки, ви одразу знімаєте шифр текста. Ось. А тут це взагалі спеціальний третій режим, режим моторіст. Я не знаю точного перекладу, що саме мала автори на увазі. Ось. Ну, але він перетворює цю схему у великий автентифікований шифр, потоковий, із автентифікацією наприкінці. Далі, є ще два представники, ну їх було більше, але до фіналу ще лише два, що просто побудовані на схемі Sponge, але не так, як це зроблено у кичаку. Тобто взята за основу оригінальна ідея спанча, але ну, модифікована іншим чином. Так, це Ascon, здається, так. Index. І ми оце розглянемо, щоб ви побачили, що можна зробити з панчем. Там красиво, там просто красиво. Ось. І четверта, найбільша група, це просто спеціальні режими роботи блокових шифрів. Так. Назви можна здогадатись. Ну, так само, як і Aegis, зокрема. Я ж кажу, добра назва — це те, що потрібно. Ось. Ну, це ж перекладається як Aegida, так? Це таке щит, що охороняє. Ось. Але насправді це AES з модифікацією, так? Тут так само. AES — це спеціальний шифр, це взагалі кажучи шифр, що використовує функцію AES. Або в якості ну, повного шифру, або усіченого до 4 раундів. І там щось з яким... Ну, в мене тут написано так. Угар та складність. Ось. Угар? Угар. Ну, треш, угар. А, угар. Трошки сидить. Так. Тобто це спеціально розроблений твіковий шифр. Тобто шифр із налаштуванням. На основі AES, причому це AES може бути як повним шифром, там 10 або більше раундів, або версія усічена до 4 раундів. Замішується ну, під час шифрування чи не лінійно. Там дуже схоже на схему Фестеля, бо вони от пару блоків до одного шифруються через ці перетворення. Ось. І це виявляється дуже популярна ідея, бо це не єдина схема, що так працює. Власне, ось наступне. Треба уточнювати, тому що ОТР наразі це абревіатура, що ну, більш популярна як абревіатура протоколу захищеного месенджингу. Вже забув, як вона там розшифровується. Ну, але тут це саме offset round. Ось. І тут так. Воно шифрує попарно. А потім оце, що воно шифрує, це попарно, парами блоків. Воно ще схемою Фестеля замішає. Ось.
там, значить, тобто там є двораундова схема Feistel'ів, в якості раундового перетворення використовується блоковий шифр. Ось. А Mac обчислюється схемою, що дуже схоже на PMAC. Тобто, ну, паралельною схемою з сумою того, що наприкінці. Шифрування пара буквок. У стилі схема Feistel'я. Я насправді це все розповідаю, просто щоб ви бачили, до чого наразі дійшла думка криптографічної спільноти. Ось. Там подібне, так? Так. PMAC подібне. Ну там паралелізована схема обчислення. Ось. І треба дивитися. Значить, дві схеми об'єднані в одну, клок і сілк. Ну, насправді, це взяли режим CFB і внесли у нього безумія. Ну, ви зрозуміли, так? Це дуже ускладнений режим. Я сподіваюся, що він не переможе, бо там можна з глузду з'їхати, поки цю специфікацію до кінця дочитаєш. Ось. Так. Call. Це режим роботи. Він дуже схожий на PMAC, знов таки. Ну, на PMAC дуже що схоже. Ось, тому що дуже гарна ідея. Але тут так. Ну, я дуже схематично напрацюю. Там кожен блок шифрується двічі. Тобто, є в нас тут асоційовані дані, там, ОУ якесь, є наше повідомлення. Значить, оце все шифрується, ну, іксориться одне з одним. Оце все шифрується, іксориться, і тут отримуємо цього-цього MAC-код. Ну, дуже подібно до того, що відбувалося при MAC-у, але не так, звісно. А потім це все тут ще раз шифрується, кожен цей блок. І от тут отримуємо вже шифр текста. Тобто асоційовані дані будуть один раз шифруватись, вхідні блоки шифруються двічі, а тег обчислюється через проміжні шифри текста. Ну, воно виглядає естетично, зокрема. Тобто тут немає якихось перенавантажень. Так. Схема Deoxys. Це один з небагатьох представників, які розроблювали власний шифр для цього всього. Вона працює в двох режимах. Або в режимі електронної кодової книги, тобто просто кожен блок окремо шифрується, так? Або в режимі лічильника. А Mac обчислюється знов-таки схемою, дуже подібною до PMAC. От я наприкінці буду розповідати OCB. Оце, власне, ЄЦБ з модифікаціями. У режимі електронної кодової книги є дуже багато переваг. Зокрема, довільний доступ до блоків. Ось. І відсутність таких модифікацій, які може робити режим лічильника. Тобто, якщо ти просто вносиш у шифротекст певну зміну, і вона обов'язково відображається на відкритому тексті. ЄЦБ цього немає.
Там недолік лише те, що зберігаються структурні властивості великих текстів. Ось. Так, якщо внести у схему шифрування певну модифікацію, що дозволяє усунути оцю зберігання цих структурних властивостей. Так, як це можна усунути, якщо в нас для двох однакових блоків? Ну так зробити так, щоб два однакових блоки, що стоять на різних позиціях, по-різному шифрувалися. Так це вже не буде ідеально. Ну звісно. Ну я ж не кажу, що воно в точності зберігає схему СНД. Просто там два різних режими, в одному воно працює із шифруванням режиму лічильника, в другому воно працює у шифруванні з режиму ЄЦБ, але ж вхідні-вихідні дані там модифікуються. Ну, як і ви собі так. Так, шифр був розроблений спеціально, тому що їм потрібен саме твіковий шифр. Це, до речі, відповідь на твоє питання. Воно-то використовує один той самий шифр, але з твіком. Тому кожен блок, ну якщо твік це, наприклад, номер блоку, то кожен блок буде шифруватися окремо. Ось. Ну і вони розробили тут спеціальний шифр, чому на основі А, знов-таки, щоб використовувати S-процесор. Так. Це такий екзотичний режим блокового шифрування. Він чимось схожий на спанч, а чимось схожий на fast write pipe, якщо ви пам'ятаєте. Тобто тут довжина... Ну, я дуже схематично намалюю. У нас блок розбивається на дві частини. Ну, шифрується як частина надпису. Відкриті тексти замішуються ось сюди, на першу половину. А шифр тексти, ну оця друга половина, є гамою на шифр тексти. Тобто, тут той самий P, і так, щоб тут додержити це. І є ще зворотній зв'язок між цими частинами. Тобто, від спанча воно відрізняється тим, що між цими частинами є зв'язок. Вони постійно, після кожного шифрування, змішуються одне з одним. А від Fast White Pipe, тому що ну, тут його не можна розділити навпіл на дві незалежні інстанції. Ось. Ну, виглядає знов-таки красиво. Ну, до речі, це ну, моя особиста думка, але те, що виглядає красиво, воно потім і переможе. Чому? Тому що всі розуміють, що відбувається. Ось. Ще отут. Я взагалі не розумію, як воно до фіналу. Ну, мабуть, знайшлись люди, які зрозуміли, що тут відбувається. Ось. Я не зрозумів. Я намагався. Ну, мабуть, не вночі треба було читати, але все одно. Так, ну і... Останній режим OCB. Ми його розглянемо в деталях. Тому що він знов-таки... Ну, я майже там, відсотків на 98 певен, що він переможе. Тому ми його і розглянемо. Да? Ось. Ну, ось, власне, всі 15 фіналістів я вам описав, що там є, що я. Ось. І зараз ми розглянемо ці схеми. Просто виглядіть великих картинок, щоб ви зрозуміли, що там відбувається. І о собі розглянемо в деталях. Так, я все витираю. Так. Наразі казати, хто переможе, дуже складно. Тому що коли був в шатрі, і ми також... Ну, я вважав, що переможе Грьостол, а Андрій Вячеславович вважав, що переможе Блейк. Ну, переміг Кетчак. Ось, тому тут якісь експертні думки, з ними дуже погано там якось щось зробити. А тут не 5 фіналістів, а 15, вони дуже різні. Хоча ідеї, які вони використовують, воно десь там якось схоже.
Але знов таки, якщо вони дуже різні, якщо вони всі мають докази безпеки, якщо на них не побудовано якихось атак специфічних, то обирати будуть з найстійкіших, ну, мабуть, найкрасивіше, знов таки. Або як кичак, найне схожі на те, що є. Або знов таки оберуть портфоліо, там буде 7 фіналістів, ну, 7 обраних алгоритмів, зокрема, якоїсь стиму. І знов таки, з портфоліо треба дуже обережно, тому що пам'ятаєте, що було за стріму. Вони брали 8 алгоритмів. Через 3 місяці один виключили, тому що побудували атаку. І це після 5 років проведення конкурсу. Тобто, там, якщо всі ці алгоритми досліджувалися знов таки, вздовж і поперек. Ось. Так, ось бачите, мій конспект. Величезна кількість красивих карток. Схема Аскон. Ну, власне, зараз тут буде величезний спанч. Значить, на початок, в якості стартового вектора, тут подається певним чином замішаний ключ шифрування non-stop-початковий вектор. Я не пам'ятаю, він константний, чи його можна змінювати. Ось. Воно тут перетворюється в вектор довжини, якої потрібно, і це пускається на початок. Тут використовується одна перестановка, але і з різною кількістю раундів. Ну, тобто буде А раундів чи Б раундів, в залежності від того, де воно використовується. Ключ ще раз примусово заносимо в capacity, тобто у частину, що недоступна для маніпуляції. Ми починаємо працювати вже. Значить, спочатку оброблюємо асоційовані далі. Там 0 M. 0 із зірочкою. Тобто воно падається нулями зліва до потрібної довжини. А-раундів використовується лише на самому початку і на самому кінці. Все інше — це Б-раундів буде, так? Ну і воно тут, як у звичайному спанчі, всмоктує асоційовані дані. Ось тут, наприкінці. Там буде ПБ і ПБ, так? Так, тут ПБ, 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 і до самого кінця буде ПБ, на самому кінці буде попасно. Всмоктали асоційовані дані. Змінюємо останній біт capacity. Цей фіксатор, ну просто щоб переключити режим обчислення, так? Внесли певну зміну. Далі воно працює в дуплексному режимі. Тобто ми кидаємо сюди відкритий текст. Те, що вийшло, повертаємо в шифр текст. Тобто ось ця частина read, вона використовується як маска для шифрування відкритого тексту. Але при цьому відкритий текст також продовжується всмоктуватись. Тобто воно змінює обчислення від стану відкритого текста. Ну і тут знов таки, тут буде блок P2. З те, що вийшло, зняли блок C2. Так. Після обробки останнього блоку до capacity знов додається ключ, але в цьому випадку він допажується нулями з іншого боку.
Це все пропускається через фінальне перетворення з А раундів. До цього знову додається ключ. Ну і це. Оце значення capacity. Воно є MAC-кодом. Ну, тут я цього не пишу, але тут береться на все capacity, лише та кількість бітів, яка потрібна. Ну і відключає, відповідно, також береться та кількість бітів, яка потрібна. Ось. Тобто це ідея, як перетворювати спанчі у автентифіковані шифри. У нас є capacity, що недоступне для маніпуляцій. Ось. І логічно в цьому випадку використовувати його як MAC-код. Звісно, його треба ховати. Тобто шифрувати наприкінці. Бо інакше за MAC-кодом у вас є capacity, і ви можете відкачувати спанчі в зворотній бік. Ось ці перемикачі. Так. Ось. Тобто змінили стан capacity, він перейшов з одного режиму, з режиму смоктування асоційованих даних, у режим шифрування. Ось. Ключі необхідні, знов таки, щоб якимось чином позбутися певних маніпуляцій з вхідними даними. Ну, зокрема, ми можемо стартовим вектором маніпулювати та нонсами. Ось. Ну, ось тут робимо так, щоб знов таки змінюємо стан capacity, фактично його шифруємо. І потім з цього всього це все якось викручується. Ось. Як вони побудували перестановку P, я не пам'ятаю. Якось побудували. Да. Ось. Воно, ну, симпатично. Симпатично і зрозуміло. От перевага спанчу в тому, що воно зрозуміло. Ось. Хоча дуже дивно з точки зору воно більш класичної консервативної криптографії. Да. Ось, схема Nox, вона ще більш наврочена, то мені, мабуть, одного рядку не вистачить, щоб її намалювати, але буду спробувати. Так, я витираю. Так. По-перше, чому така назва? Насправді це значить, що зробили автори? Вони взяли спанч із модифікаціями, які ми зараз будемо дивитися. В якості перетворення вони взяли те, що взяв у функції Blake, тобто потоковий шифр ча-ча, який побудований на ARX-архітектурі. Тобто він використовує для обчислень XOR-и, циклічні суми та додавання за модулем. Значить, тут для спрощення, а це додавання за модулем, було замінено на апроксимацію буловими операціями, тобто на XOR та END. Ось, відповідно, це не модульне додавання, а більш проста для реалізації функції. Ось. І воно суттєво спростило аналіз, ось, і суттєво спростило реалізацію. Ну і назва відповідно. Це не ARX, тому що тут нема додавання. Ось. Я все. Так, значить, що вони роблять? По-перше, ця схема дозволяє в якості асоційованих даних використовувати ще так званий хвіст. Тобто, у нас є звичайні асоційовані дані, які оброблюються на початку, потім йде шифрування, а потім є ще певний хвіст, який треба також долучати до MAC. Тобто, обробляти як асоційовані дані, щоб MAC обчислювався на це все. Так. Так, я поки що напишу просто init, потім напишу, що це таке. Запускаємо спанч. Знов таки. До capacity додається ключ, тобто ми шифруємо capacity. Що? Потім змінюємо останній байт одиничкою. Одиничка — це маркер, що наразі відбувається смоктування асоційованих даних. 0,1.
Тобто, поки ми продовжуємо всмоктувати асоційовані дані, тут щоразу до capacity додається одиничка. Але коли ми перестаємо це робити, тобто це останній блок наших асоційованих даних, то ми додаємо до capacity двієчко і кажемо, що зараз ми перемкнемось у режим шифрування. Починаємо шифрувати. Шифрування знов таки, як в звичайному дуплексі. Тобто P1, тут C1, тут двічко. Коли ми завершуємо шифрування, то ми додаємо четвірку і кажемо, що ми перемикаємось в режим всмоктування хвоста. Хвіст – це просто певне повідомлення, яке ми позначаємо Z. Ну, А – це початок, Z – це кінець. Так? Ось. І поки ми його оброблюємо, ми додаємо до capacity 4. Ну, чому такі константи? Це просто одиничні біти, що стоять на різних позиціях. Так? Це останній біт, це передостанній біт, це передпередостанній біт. Так? Прийшов останній блок Z. Тобто це все, більше ми хвіст не обробляємо. Ми ставимо тут маркер, що все, починається фіналізація обчислення ТЕУ. Так, тут нічого не змінюється. Тут в останній раз додається ключ, тобто воно ще раз шифрується. Ще раз пропускається через F. Ще раз шифрується. Ну і з цього всього вже повертаємо мак потрібної довжини. Так. Ні, але ну знов таки. Ну, вибачте, воно дуже красиво виглядає. В цьому я... Коли був фінал ша 3, і тут там було 5 фіналістів, Скайн і Блейк були найшвидші, і чому, власне, Андрій Вячеславович був за Блейк? Тому що він був красивий і швидкий. Ось. А переміг Кетчап, який був ще красивіший, також швидкий. Ось. Але, ну, і дуже не схожий на ша 2. Тобто, ну, Кетчапу і функції ша 2 там вже взагалі жодного спільного елементу. Тому тут наразі просто ти бачиш цю картинку, ти розумієш все, що відбувається. Ото всмоктує, ото шифрує, ото знову всмоктує. Ось. Але це не єдина перевага цього всього. По-перше, схема NURBS, вона дуже сильно параметризується. Тут можна параметризувати майже все. Ну, крім звичайних відмінностей між рейтами capacity, ну, тобто підсилення швидкості або надійності. Наша init. Це спеціальна функція, що враховує, ну, окрім ключа та носу, звичайні параметри, що там є. Значить, вона враховує ще довжину маткоду, яка очікується на виході. Тобто, знов таки, як це було у Грьозлі, як це було у схемі Хайфа. Воно ставить залежність від того, скільки біт ви будете повертати, на самий початок обчислення. Тобто, що функція змінювалася радикальним чином, якщо ви повертаєте хоча б на один біт менше, аніж попередній аналітик. Дубль В – це розмір слова, з яким воно працює. Тобто, ця схема масштабується. Ефективно причому. І
І є обмеження, у нас довжина ключа і довжина носу повинно бути щонайменше 4 слова. Я про блейк не розповідав, так? Ну, це сімейство потокових шифрів, чача, сальса і румба. Здається, в іншому порядку хронологічному, але ну, не так важливо. Вона побудована як АЕС-подібний шифр. Тобто там матриця 4×4 і виконується певні дії на стовпчиках і над діагоналями. Ось. Відповідно, ну, щоб запхати ключ та нос, там повинно бути щонайменше, щоб вони займали один стовпчик чи один діагональ. Ось. Тут не прив'язується до байтів, воно масштабується, тому що операції масштабуються, які використовуються. Це звичайні бітові операції. Ось. Ну, єдине що. Тех ми повертаємо у розмірі одного стовпчика. Тобто на всю матрицю, яка там є, ну тому що тут це capacity, оце буде один стовпчик цієї матриці. Ось. L – це кількість раундів у схемі, ну, у функціях. Можна збільшувати, можна зменшувати. Ну, чим більше, тим воно надійніше, але тим повільніше працює. Ось. Ну і знов таки залежність від цього надається одразу. АП – це специфічний параметр, який каже, як ми паралелізуємо цю схему. Бо те, що я вам намалював, це послідовне обчислення. Схема NURBS дозволяє паралельну обробку вхідного повідомлення. І зараз я все це витру і буду малювати наново. Ця картинка це, якщо P дорівнює 1. І вона просто працює в звичайному режимі потокового шифрування. Ня. Так, можу витирати? Так. Давайте витрати на все. Що подорівнює 2? Ну просто прикол. Так? А, значить, що відбувається? Ось тут в якості перемикача ми використовуємо не двійку, а десятку. Тобто є ще два окремі перемикача, врубається паралельний режим обчислень та вирубається паралельний режим обчислень. Значить, після цього воно переходить у паралельний режим. Тобто цей стан роздвоюється. Щось забув. Так. Сюди ксуряться два спеціальні ідентифікатори, щоб зробити обробку цих блоків різними. Це певні визначені константи. А у capacity ну, додається таки двічка. Маркер того, що зараз починаємо шифрувати. Так? Відповідно, ці два стани змінюються. Далі воно шифрує так, як шифрує загальна схема, але сюди йдуть лише парні блоки, а сюди лише непарні блоки. Ну, починаємо ми з першого блоку, якщо не помиляюсь. Тому тут буде P1, знімається C1 і маркується двічка. Тут буде P2 і знімається C2, і також маркується двічкою. Тобто ми вхідні блоки розбиваємо на ці гілки. Якщо було три гілки, то тут було кожен третій соло. Так? А останні блоки обробились, можна номера писати, не буду, щоб не вигадувати. Так?
Після останнього блоку ставимо 20-ку як маркер того, що ми перестали паралельно шифрувати. Що забув? Ні, нічого не забув. Ці вектори ксоряться. Один за одним. Ну і відповідно ми повертаємо один єдиний стан числика. Маркуємо тут четвірку, що ми переходимо до хвоста. Ну і далі знову в звичайному режимі. Ось так. Але все одно красиво. Ну і відповідно кількість гілок паралелізації тут може бути така, яка нам потрібна. Ось. А це в залежності від P? Так. Ну, це параметр алгоритму. Так. Якщо у вас є два ядра, то ставте P дорівнює 2. Якщо 4, P дорівнює 4. Ну єдине, що у функції, що приймає на виході, це все. Ну воно також повинно бути. Але знов таки, якщо ви не підтримуєте паралелізацію, то воно буде працювати ну, так само довго, якби ви просто послідовно це все шифрували. Просто тут буде пам'яті ну, трошки більше. Ну, не один стан потрібно буде оновлювати, а два. А наприкінці все одно вони зійдуться. А на вас, якщо фізично не можна реалізувати паралелізацію? Ну, алгоритмічно то можна і таку схему реалізувати, але ефективно воно буде працювати лише за наявності ресурсів. Тому, ну, ось. Ну, вони дуже, ну, насправді мені обидві спанч-схеми дуже подобаються. От модифікації кичаку мені дуже не подобаються. Оце Monkey Duplex і Motorist, ці два режими, з яких вони кичак ганяються. Вони мені дуже не подобаються, вони не красиві. Ось це красиво. Так, ня? Да. Добре. Так, і, так, я все витираю. Переходимо до режиму осінні. Вести. Повинні. 15 хвилин не вистачить. Режим OCB, третя версія, тобто перша версія була ще 2002 року, це третя версія 2012 року, вона трошки модифікована, трошки покращена. Крово це роговий, патенти тримає знов таки роговий. Ну, знов таки, я так розумію, що рогове було два аспіранти, з одним він вигадав функцію PMAC, і з іншим режим OCB. Вони дуже схожі, насправді. Але рогове каже, що якщо візьмуть на, ну, оберуть фіналістом, то він там з патентами щось зробить, щоб воно було відкрите. Воно наразі доступне для некомерційного використання і open source проєктів війна. Так, значить, що відбувається? Головна ідея, ну, як я вже казав, беремо режим ECD, який паралелізується, взагалі кажучи, який там має певні властивості гарні і певні дуже погані. От щоб ці погані оминути, треба зробити так, щоб шифрування кожного блоку було унікальним. Для цього береться кількість ключів додатково. Значить, L із дірочкою. Ну це знов таки, це просто шифрування нульового блоку, так, початковий ключ. LS, там в оригіналі долар, але його малювати. То L це зв'язочки? L це зв'язочки, помножене на альфа, альфа це пам'ятаємо, це корінь поліному генератору, тобто вектор 0, 0, 0, 0, 1, 0.
Ця операція дуже ефективно обчислюється. О. А далі просто послідовність оцих зсувів, так, твіків. Просто беремо LS, множимо на альфа, одержимо L0. L0 множимо на альфа, одержимо L1. L1 множимо на альфа, одержимо L2. Тобто це все послідовність. Дуже швидко обчислюється. Є в нас функція INCI від дельта. Яка працює ось таким чином. Нагадую, мю — це в нас максимальна степінь двійки, на яку ділиться і. Тобто кількість нулів у хвості двійкового представлення. І тут обирається, як у скамішопа, але от я як оце підготував, то треба подивитись, хто перший до цього додумався. Рогове чи що? Ось. Як ми побачимо, що, пам'ятаєте, як схема PMAP працює? Там всі входи твікались на кодах Грея. Оця функція дозволяє фактично обчислювати ці коди Грея просто у потоку. Без всякої модифікації. Без якихось додаткових ускладнень. Так. Обробка асоційованих даних. Знов таки, у нас є випадки, коли дані по довжині розбиваються на блоки, дані, коли вони по довжині не розбиваються на блоки. Значить, ми наші асоційовані дані розбиваємо. І у нас є останній блок, який може бути неповним. А може бути порожнім просто, так? Ось. Ми тут розглядається. Значить, ми його вирівнюємо. У звичайному режимі. Ми це початковий твік. Наразі він обирається як нульовий вектор, а це сума. Тобто це буде, що після обробки асоційованих даних одержується. І для всіх блоків, окрім останнього, ми робимо дві речі. По-перше, ми оновлюємо дельту. Тобто ця дельта — це твік кожного кроку оновлюється. Домашнє завдання — подивитися, як саме воно оновлюється, і ви побачите, що це буде саме код Грея. Воно буде послідовно перебирати всі можливі комбінації сум у цих L-ітах. Спочатку L0, потім L0 плюс L1, потім L1, потім L1 плюс L2, потім L0 плюс L2, потім L2 просто, і так далі. Так, і асоційовані дані шифруються і додаються до загальної схеми. І шифрується з оцим твіком. Тобто з цією дельтою, яка маскує вхідні дані. Так, це всі дані, всі блоки, окрім останнього. Останній блок окремо формується. Тобто, якщо в нас тут бітів менше за n, тобто відбувся паттінг, то ми використовуємо для маскування L із зірочкою. А якщо ні, то ключ L. Тобто, ще раз, ситуація, коли у вас було вирівнювання, тобто відбувся певний паттінг, щоб запобігти атакам на паттінг, які є, які ми не розглядали, але вони є.
Ну от Рогавей вигадав маскувати для цього принциповим ключем. А? Ну, не він вигадав, але... Ну і відповідно. Останній вирівняний, ну, потенційно вирівняний блок, додаємо до цього дельта і додаємо в загальну суму. Тобто, якщо ту схему малювати, то схема буде дуже проста. Але дельта кожного кроку різна. Потім це ми все шифруємо. І потім це все додаємо просто один до одного, щоб одержати змінну out. Да? Оце от у PMAC було так само, якщо ви пам'ятаєте. То на вході ці дельти, це, власне, будуть кодові слова Грея, помножені на ключ. Ну, це буде ключ LS в нашому випадку. Ось. Потім, якщо у вас відбувся паддінг, то воно множилось у схемі PMAC на L помножене на альфа мінус перші. Якщо брати LS як основний ключ, то саме L-зірочка, це буде LS помножене на альфа мінус перші. Тобто тут в точності повторює схему PMAC, ну і з певними оговорками, обмеженнями. Уточнення. Так? Так. Так, тепер шифрування. Знов таки, ми не робимо зовнішніх паддінгів, ми беремо повідомлення, розбиваємо його на блоки, останній може бути неповним. Спеціальна функція, що залежить від ключа і нонсу. Ви просто словами себе занотуйте. Це спеціально побудована універсальна гаш-функція, XOR-універсальна гаш-функція. То K1, це чекай. K і L. Тут. Ну і саме ось ця функція, це... Ще раз можна універсальна побудована. Це XOR-універсальна гаш-функція, спеціально побудована для цього режиму. І саме на її структурі базується доведення стійкості. Саму функцію вам розписувати не буду. Отак. Ну, воно тобто розбивається на дві частини, одна шифрується іншою, там щось відбувається з цього всього. Ось. Просто знайте, чому воно таке. Далі. Для всіх блоків, окрім останнього, знов-таки, ми оновлюємо цей лічильник. Відповідно вектором L. І використовуємо як твік, маскуємо і вхід, і вихід шифрування. Цікавіше. Якщо у нас не відбулось доповнення, тобто останній блок є повним, то ми його шифруємо так само, як тут. Тобто ми оновлюємо лічильник. Як звичайно, ми буде шифрування плюс оце дельта, плюс оце дельта.
Але якщо він не повний, я вам перезвоню, то його не можна запхати на вхід у блоковий шифр без доповнення. А саме доповнення автори намагаються уникнути. Тому вони роблять хитріше. Вони шифрують дельту і використовують її як одноразовий ключ для маскування нашого блоку. Тобто, якщо... воно менше за L, то оновлення відбувається знов-таки ключем L із зірочкою, а не ключем LT, як тут. Так. І CT із зірочкою, це буде PT із зірочкою, заксоране із результатом шифру А, так, я ще забув. Ну, тобто зашифрували, відкинули ту кількість бітів, яка не потрібна, те, що залишили з аксону. Ось. Ну, власне, все, зашифрували. Так? Ну і останній крок. Так, так обчислюється через контрольну суму всіх повідомлень. Ну, всіх блоків повідомлень. Значить, після шифрування беремо останню дельту, додаємо ключ LS, який ми тут ще жодного разу не використовували. Обчислюємо блок Sigma. От, давайте просто. Це P1, 40 P2. 40 Т-1, 40, ну і блок ПТ з зірочкою вийде. Якщо треба. Так? Написано, що один. Ну, мабуть, такий. Ось відповідно мах. Це буде знов таки N бітів від блоку. Взяли суму всіх блоків, замаскували їх оцим твіком, дельтою, зашифрували і додали в один потік із пімаком, який обчислюється на асоційованих даних. Все. Так, зауважте, будь ласка. Два останні зауваження. Дослідження кажуть, що режим OCD працює лише трошки повільніше, ніж просто шифрування у режимі лічильника. Тобто, якщо GCM він працює, ну, суттєво повільніше, бо там оця функція GHash, що використовує постійне множення у скінченному полі, ну, вона таки дає певний довісок у час роботи. Тут цього довіску нема, бо всі твіки обчислюються ксорами, а додаткові ключі обчислюються шляхом множення на фіксоване альфу, і їх потрібна логарифмічна кількість від кількості блоків, яка там є. Ось. По-друге, режим Theta CB. Це варіант OCB, який замість цього шифру з його дельтами використовується твіковий шифр і дельта в якості твіку. Ну, трошечки. Там, ну, здається, на 0,05 швидкість уповільнюється. Ну, з твіковими ні. Твіковий може працювати менш швидко. А там, за рахунок того, що використовується інший криптопримітив, оцінки стійкості можуть бути суттєво підвищені. Так, все. Ось.
Ну, це, власне, у третій версії, специфікації третьої версії, вони додали цей варіант, тобто специфікацію. Ось. Ну і знов таки, все прозоро, все очевидно, є властивість інкрементальності, є повна паралелізація всіх обчислень. Ось. Швидкість на максимумі, суттєво швидше, ніж DCM та CCM, що є стандартами. Ну і тому я, власне, думаю, що OCB переможе. Тобто він увійде у фінальне портфоліо. Ось. Знов таки, на нього є патенти, тобто використання у комерційних застосунках. Воно буде вимагати якихось там юридичних нюансів. Що буде із цими патентами після завершення конкурсу Цезарь, поки що не зрозуміло. Ну, патент на PIMAX, зокрема, і досі діє. Ось. Там, знов таки, у специфікації воно все є. Є відкрита інтернет-специфікація. Так, 70, це забув. 72.53. Ну, тому що, знов таки, ROGAWAY без обмежень дозволяє використовувати цей режим у open source проєктах, ну, що на некомерційні основи. Так. Ну, тобто, є повна специфікація, що його описує без усіх математичних нюансів, просто строго алгоритмічно. Ось. На цьому у мене все. Завтра вже починає Михайло Миколайович із математичними фундаментами, бо оце все. Ось підходи з автентифікації. Записувати буде? Ну? Записувати. Звісно. Він не проти. Він не від Андрія. Так. Добре, до побачення.